«Блазні мимоволі» відтепер у театрі імені Марії Заньковецької. У суботу та неділю запрезентували прем'єру цієї комедії від режисера Ореста Огородника. П'єсу написав Орест Огородник. Зізнається, як і усі свої п'єси, по кілька разів і цю переписував. Залежно від реакції акторів та її звучання зі сцени. П'єса, яка написана до того, як вона виходить, попадає в руки акторам, і ми виходимо на сцену, навіть текстово міняється відсотків на 30-40. Буває таке. Тобто багато що викидається, багато що дописується вже по ходу роботи, багато чого скорочується, багато чого по-іншому переосмислюється. Блазнями мимоволі стає на сцені звичайна сучасна українська родина. Незаможний батько сімейства пише в листах до багатого брата про свої неземні статки. І усе було б гаразд, якби багатий брат не надумав навідатися до бідного. Тут починається вибухова комедія. Хорошо живуть в Україні директора-проректора. Ще й вдалий склад підібрали найкращі комедійні сили театру – Януш Юхницький, Орест Гарда, Ігор Гаврилів, Петро Бенюк. Просто невідомо, яким чином артист доходить до фіналу, до тої точки, з якої починає вже задоволений чи незадоволений бути глядач. Я в цій прем'єрі дещо рачки ліз, дещо йшов гордо, піднявши голову, дещо сумнівався, дещо перевіряв собі. За вибуховою комедією ховається щось глибше. Така собі історія із гірким присмаком від реалій життя. Тут іде, розумієте, розпач людська від того, що виходу немає в даний час і в даний історичний момент нашої України. Ми всі живемо, варимося в власному тому соусі. І важко жити людям в основному. Дуже важко. Така тема на часі, кажуть у театрі. Тому, сподіваються, новий матеріал буде популярний поміж глядачами. Кожна людина, в принципі, може пізнати себе, теперішнє суспільство, яке в нас оточує, в якому ми живемо. І дечому можна себе впізнати абсолютно. «Блазні мимоволі» – остання заньківчанська прем'єра цього театрального сезону. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».